Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо. Сьогодні четвер, 13 серпня, на годиннику 17:16. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». В студії Галина Явашова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. Також нас можна дивитися на телеканалі UA Миколаїв. І переглянути запис програми можна на нашому офіційному сайті UA Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Як завжди, ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Отже, приєднуйтеся до нашої розмови. І з 1 вересня цього року стартує пілотний проєкт із монетизації пакунку малюка. Відкривається спеціальний рахунок, на якому буде 5 тисяч гривень. Витратити ці гроші батьки зможуть лише на дитячі товари або товари, які потрібні для породіллі. Отже, в програмі «Радіо День» ми дізнаємося, чи є цільові кошти прийнятною альтернативою бебі-бокса, куди батькам звертатися з питань компенсації та які ще зміни є у призначенні державної соціальної допомоги. І представляю гостю студії Оксана Ільчива, директорка департаменту соцзахисту Миколаївської ОДА. Пані Оксана, вітаємо вас, доброго вечора. Доброго вечора. Але на початку ми зараз приглянемо сюжет наших колег UA Суспільне і потім продовжимо наш ефір, наш з вами спілкування. Прошу. Наталя Сербул 4 серпня народила хлопчика. Розповідає, того ж дня в палату принесли бебі-бокс. Ми готувалися, але все одно корисно, як у нас він. Там все є те, що потрібно для малюка. Та гігієна вся, те, що я не покупала ще, вона все є в малюку. Віщі навіть од нуля ми купили, а далі вони є усього в бебі-боксі, який я можу не покупати. Все, в принципі, там корисне. Мені зручніше бебі-бокс. Те, що мені дуже дали, я знаю, що воно в мене вже є. Те, що не треба йти покупати ще. Так, бебі-бокс дуже корисний. Народжувала Наталя в Миколаївській обласній клінічній лікарні. Олег Кандауров, завідуючий акушерсько-гінекологічним відділенням Миколаївської обласної клінічної лікарні, говорить, про заміну пакунка малюка на грошову компенсацію його не повідомляли. Поки в лікарні бебі-бокси достатній кількості. У нас є на 5-6 діб запас, який ми постійно відновлюємо, перебою з постачанням не було. Місяць тому ми замовляли 50 пакунків малюка, ми їх отримали, у нас є достатні кількості. Це нам на 2 місяці праці. Катерина Болгарчук – багатодітна мати. Взимку наступного року має народжувати 5-ту дитину. Розповідає, коли народжувала 5 років тому молодшу доньку, бебі-бокси не давали. Зараз, переглянувши список речей, які входять до пакунка малюка, зробила висновок, що їй краще отримати грошову компенсацію. Тому що я коли дивилася на ці пакунки, я так уважно роздивлялася, що дівчата показують, і у кожної мами є свої якісь потреби. Хтось любить бодіки, хтось любить позвонки, а комусь сусідка віддала там 3 пари пілюнок, їй цього достатньо. Да? Ну, тобто в кожного свої потреби, тим паче, коли ця дитинка не перша. І мама вже точно знає, що їй треба, що їй не треба, які речі їй подобається, якої якості, якої фірми, скажімо так. Для мене особисто гроші – це буде кращий варіант. Породіллям, які не отримають пакунок малюка, сплатять грошову компенсацію в розмірі 5 тисяч гривень. Витратити гроші батьки дитини зможуть лише на дитячі товари або товари, які потрібні для породіллі. Поки проєкт є пілотним, говорить директорка департаменту соціального захисту населення Оксана Єльчієва. Поки пакунки малюка є, їх видають в матеріальній допомозі. Після того, як завершаться пакунки малюка, із 1 вересня буде така можливість кожної породіллі отримати грошову компенсацію. І в подальшому, якщо пілотний проєкт себе покаже як дієвим, як такий, що дійсно він буде сприйнятий породіллями, то з 1 січня він продовжиться і буде працювати. Отже, пані Оксана, продовжуємо з вами говорити. Це так, як тема наша, да, як інфопривід, говоримо про пакунки малюка.
ви чули, да, що казала, одна молода мама, да, і друга, яка вже збереться стати мамою вже взимку наступного року. Дійсно, ви бачите, справді, що є різні думки, різні погляди на пакунки малюка, і саме тому Міністерство соціальної політики розробило такий пілотний проєкт для того, щоб дати альтернативу натуральній формі пакунка малюка, да, і надати таку можливість отримувати допомогу в грошовій формі. З 1 вересня будуть укладені відповідні договори між Мінсоцполітики та відповідними торговими мережами, певними магазинами, да, де зможуть породілі отримати, використати, вірніше, грошову допомогу, да, і отримати необхідні речі. Ще раз нагадаю, да, з 1 вересня є можливість звернутися до управління соціального захисту населення. Отримувачем такої допомоги на даний час це є батьки або мати, або батько. Да, і у разі, якщо відсутні мати або батько, то патронатні вихователі, опікуни, піклувальники, в залежності від того, хто наразі здійснює опіку, піклування над дитиною. І якщо протягом цього року, да, з моменту народження дитини, такі батьки, особи, да, не отримують, отримали пакунку малюка в натуральній допомозі, вони зможуть отримати таку допомогу у вигляді грошової допомоги. Відкривається спеціальний рахунок в АТ «Приватбанк», укладається договір про спеціальне використання такого рахунку. І після цього звертається відповідна особа до управління соціального захисту населення, оформлюється така допомога, надається копія паспорта, ідентифікаційного коду, копія свідоцтва про народження, довідка з пологового будинку, що така сім'я не отримувала пакунка малюка в натуральному вигляді. От. І після цього проводиться перевірка таких документів і призначається такий вид допомоги. Протягом року є можливість використати ці кошти, але я думаю, що 5 тисяч гривень набагато раніше породілі використають, ніж рік, але фактично, ціни, да. Ну і звичайно, що в такі документи можна подати в електронному вигляді, тим паче, що це є актуальним в умовах карантину, в умовах пандемії. Пані Оксано, а зараз в області продовжуються видачі пакунків малюка? Так, дійсно, ви чули і в сюжеті, і ми це неодноразово підтверджували, що в Миколаївській області є достатній запас пакунків малюка. До вересня не вистачить точно, але ми плануємо, що нам є, ну, в залежності від того, скільки буде народжуватися дітей, але не менше, як на 2 місяці, у нас є можливість забезпечити натуральними пакунками малюка. Ще запас є в області так, для так, цього. Так. І як от на ваш погляд, це ж таки пакунок малюка, гроші замість бебі-боксів. Наскільки це така альтернатива? Ви знаєте, на мою думку, що кожна породілля має вирішувати для себе, як їй зручно. Але грошова допомога, можливо, є більш дієвою в тому плані, що дійсно породілля самостійно може визначити, що їй потрібно, і використати ці кошти саме на ті речі, які її є найнеобхіднішими. Але разом з цим пакунком малюка також були ті речі, які є необхідними на перший час. Але, звичайно, для кожної мами вона визначає самостійно для себе, що їй потрібно. Звичайно, грошова допомога тут буде зручніше в цьому. Ну, можливо, і так. Сьогодні ми ще з вами говоримо, крім цієї теми, да, обговоримо ще до питань змін, які відбулися в призначенні державної соціальної допомоги. Почнемо із малозабезпечених сімей. Що нового в цьому? Так, хочу сказати, що нещодавно урядом був прийнята постанова Кабінету міністрів України номер 632 від 22.07.2020 року. Вона була прийнята на виконання закону України 646-го про деякі внесення змін до деяких законів України, які регулюють підвищення соціальних гарантій для окремих громадян. І цими двома законами були внесені зміни до державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, до державної соціальної допомоги матерям-одиначкам, да, про що ці зміни безпосередньо стосуються. Ці зміни стосуються саме тих вимог, за яких можуть звертатися особи для призначення такої допомоги. Якщо раніше, наприклад, допомога малозабезпеченим сім'ям призначалася у разі, якщо, наприклад, людина не працювала протягом останніх 3 місяців, але вона перебувала на обліку в центрі зайнятості, да, то, відповідно, могла б бути призначена така допомога. Наразі, якщо, наприклад, у складі сім'ї є працездатні особи, які досягли 18-річного віку, да? І якщо вони не працюють або не проходять військову службу, або не проводять якусь підприємницьку діяльність, тобто не є фізичними особами-підприємцями і не сплачують єдиний соціальний внесок, то тоді така допомога не призначається. Тобто на даний час для того, щоб отримати допомогу по малозабезпеченості сім'ї, необхідно, щоб кожен член сім'ї, який має 18 років, да, і за станом здоров'я, може працювати, немає ніяких обмежень, тобто це не
освіта нам, наприклад, да, не здобуваючи освітніх якихось послуг, да, не зареєстрований в центрі зайнятості, да, от, то тоді така допомога не призначається. І, звичайно, є важливим ще той факт, що будуть враховуватися доходи. Якщо раніше вони відраховувалися за 6 місяців, які продавали місяць у звернення, то на даний час такі доходи будуть враховуватися за 2 квартали, які передують місяць у звернення. Тобто, по факту, наприклад, якщо людина подає заяву в серпні місяці зараз, то ми будемо розраховувати доходи за перший та другий квартал цього року. І, відповідно, протягом цих 2 кварталів, не менше як 3 місяці, людина має працювати. Да? Вона може на даний час, на момент заяви, наприклад, перебувати в центрі зайнятості, але протягом не менше, ніж 3 місяці протягом першого та другого кварталу, наприклад, якщо ми зараз кажемо про серпень місяць, вона мала працювати. Також збільшилася сума, наприклад, у разі якої так придбання, наприклад, якихось речей, це може бути там автомобіль, наприклад, да, або будинки, або якісь інші значні речі. У разі, якщо така сума перевищує 50 тисяч гривень, то також допомога не оплачується. Ну, ми розуміємо, да, що якщо сім'я має можливість за 50 тисяч гривень придбати собі якусь річ, да, то відповідно про яку малозабезпеченість ми зараз можемо говорити. Ну, також є певні виключення, да, з цього питання. Якщо раніше, да, ми можемо сказати про те, що деяким особам така допомога призначалася за рішенням комісії, да, то на даний час відповідними законодавчими актами скасована можливість визначати саме за рішенням комісії, але можливо продовження на 6-місячний період, да, один раз, якщо така заява подається у липні-грудні, така допомога можливо призначатися малозабезпеченій родині, якщо вона є багатодітною. То тоді є можливість недотримання цих всіх пунктів, да, і тоді одноразово на 6-місячний період, у разі, якщо малозабезпечена сім'я є багатодітна, їй надається така допомога. І також, якщо, наприклад, в сім'ї були відсутні якісь джерела для існування, у разі, якщо така відсутність джерела існування була пов'язана з тривалою хворобою когось із членів сім'ї. Дякую. І тепер поговоримо про те, про зміни в порядку обчислення сукупного доходу сімей. Чи якісь зміни, які виключення в цьому? Так, ну, перше питання, це в нас було, я вже його сказала, про те, що розрахунок був раніше за 6 місяців, зараз за 2 квартали, які передують місяцю, який передує місяцю звернення. Да? І друге питання, що раніше субсидії не враховувалися до сукупного доходу, зараз вони субсидії будуть враховуватися в дохід сім'ї. І також ще хотіла б зупинитися на тому, що були певні зміни і саме до поодиноким матерям, вони трошки схожі на ті питання, які були по багатодітним родинам і по малозабезпеченим сім'ям, да? Але також ми кажемо про те, що сім'я, де є одинока мати, вона також має працювати, да? І члени сім'ї вони також мають працювати. Тобто ми знову кажемо про те, що сім'я має шукати джерела доходу для того, щоб забезпечувати свою сім'ю. І знову ж таки, да, у разі, якщо, наприклад, на даний час мати-одиначка перебуває в центрі зайнятості, да, вона має протягом тих 2 кварталів, не менше 3 місяців, працювати. І також у разі, якщо, наприклад, власності малозабезпеченої сім'ї є більше, ніж один автомобіль, транспортний засіб, що підлягає державній реєстрації, да, якщо з дати випуску минуло менше, ніж 15 років. Також ще раз наголошуємо на тому, що може продовжуватися така виплата не більше, ніж на 2 6-місячних періоди, у разі, якщо в такій сім'ї є особа з інвалідністю, от, і або якщо є особа, яка, знову ж таки, да, є хворою, і саме таке, ну, джерело доходу не могло в неї бути в зв'язку з хворобою. І також, якщо, наприклад, сім'я є багатодітною, ще раз наголошую на цьому, да, також є можливість призначити таку допомогу, але, знову ж таки, у разі, якщо така сім'я звернеться у липні-грудні 2020 року. Я думаю, що все ж таки нам зараз з вами потрібно зупинитися саме на змінах призначення допомоги, соціальної допомоги донокі мамам.
Так, дійсно, я ж кажу про те, що є зміни певні, є аспекти, да, і знову ж таки, тут схожий, да, порядок призначення малозабезпеченим сім'ям і одиноким мамам, тому що раніше, знову ж таки, да, кажу про те, що можна було призначати за рішенням комісії, на даний час таких моментів немає. Єдине, що є певні моменти, це якщо є багатодітна така родина, да, або якщо в неї є особа з інвалідністю, або якщо у разі захворювання когось членів сім'ї, така допомога не призначалася. А так, дійсно, є питання по тому, що така мати має працювати і, знову ж таки, да, не придбавати чогось більше, ніж на 50 тисяч. Ви сказали, така мама має працювати. А якщо вона не працює, в цьому разі що робити? Якщо вона не працює, то їй потрібно зареєструватися, обов'язково стати на облік в центрі зайнятості, але вона має працювати не менше, ніж 3 місяці у двох кварталах, які передують місяцю, який передує місяцю звернення. Тобто, знову ж таки, да, якщо вона звертається в серпні, то протягом першого другого кварталу вона має працювати не менше, ніж 3 місяці. Якщо вона не працювала, допомога така призначатися не буде. Але вона може звернутися за, ну, наприклад, попрацювати, да, піти на роботу і через деякий час звернутися до управління соціального захисту населення. Таким чином, щоб протягом двох кварталів не було не менше, ніж 3 місяці. З чим все ж таки зміни ці пов'язані? Ці зміни пов'язані з тим, що було проаналізовано кількість таких осіб, які отримують такі види допомог, і було проаналізовано, скажімо так, змінний склад таких сімей. Тобто питання в тому, що багато сімей, на жаль, для них є єдиним джерелом доходу саме ці дві допомоги. Це допомога матерям, одноким матерям, і допомога малозабезпеченим сім'ям. Да? І саме, як показав аналіз, який був зроблений Міністерством соціальної політики, що такі сім'ї фактично не шукають жодних шляхів інших, да, альтернативних джерел для існування таких сімей, а фактично існують тільки за рахунок коштів державного бюджету. І для того, щоб якимось чином простимулювати таку сім'ю, були прийняті відповідні рішення для того, щоб вони могли забезпечити себе і свою сім'ю. Тому що, на жаль, країна не може постійно якби надавати таку допомогу особам, яких є працездатні. Ми ж не кажемо про те, що це хворі люди, да? Ми кажемо про те, що це працездатні люди. Да? Да, тобто для них є виключення, ми про них зараз казали. Але якщо людина працездатна, да, якщо вона не має в них жодних протипоказань за станом здоров'я, то відповідно вона має шукати інші альтернативні джерела доходу для своєї сім'ї. Дякую, пані Оксана. І давайте тепер з вами поговоримо про фізичні особи-підприємці. Ви трохи вище згадали, так, про цю категорію. Чи буде у подальшому здійснюватися виплата ФОПам на дітей? Треба звернути увагу, що в умовах коронавірусу дійсно виникла потреба в підтримці фізичних осіб-підприємців, тому що в умовах карантинних заходів вони не могли працювати, фактично не могли підтримувати свої сім'ї. І враховуючи зазначене, для дітей, які не досягли 10-річного віку, були встановлені певні виплати. До дітям до 6 років це складало 1779 гривень, для дітей від 6 до 10 років така допомога складала 2218 гривень. Таку допомогу ми виплачували з квітня по серпень, фактично будемо виплачувати. От, але враховуючи те, що на даний час є послаблення карантину, більша частина країни знаходиться саме в зеленій зоні, і на даний час є можливість працювати таким фізичним особам-підприємцям, вони фактично працюють на даний час, то враховуючи це, урядом було прийнято рішення, що з 1 вересня такі допомоги будуть призупинені. Тому що, да, тому що така допомога була саме як підтримка з боку України для фізичних осіб-підприємців, які не працювали у зв'язку з коронавірусом. Але враховуючи те, що на даний час вони вже працюють, є можливість забезпечувати свою сім'ю, було прийнято рішення про те, що така допомога буде припинена. Саме тому ми просто хочемо сказати нашим слухачам, щоб вони розуміли, чому були такі причини, і були готові до того, щоб в серпні така виплата буде в останній. Принаймні, на даний час. Да? Тобто в серпні вже буде остання виплата. В серпні буде остання виплата, з вересня місяця призупиняється. Тобто в серпні ще отримують ФОПи на дітей, отримують ще таку допомогу. Що буде далі, в залежності від розвитку подій, від введення карантинних обмежень, це вже буде далі.
Ну так, поки що адаптивний триває до 31 серпня. Далі будемо бачити, як розвиватися підситуація в Миколаївській області. Ми поки що в зеленій зоні, поки що. Поки що ми в зеленій зоні, да, є можливість працювати, є можливість отримувати певні кошти, тому зараз таке прийнято рішення. І скільки ФОПів отримали у нас допомогу по Миколаївській області? У нас отримало 1540 фізичних осіб-підприємців загалом по області, на загальну суму 14,7 мільйонів гривень. Продовжуємо нашу програму і давайте тепер поговоримо про те, чи з'явилися нові види допомоги для певних категорій громадян. Також законодавчими актами, про які я сказала, було прийнято рішення і відповідно до них з'явилися новий вид допомоги. Це вид допомоги, який виплачується особам, які старше 18-річного віку, які є одиноко проживаючими особами і які відповідно до висновку ЛК потребують постійного стороннього догляду. Тобто для таких осіб, якщо в них немає працездатних родичів, які відповідно до законодавства мають право за ними доглядати, то саме для таких осіб передбачена відповідна виплата. Вона складає на даний час це 40% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. На даний час це 684 гривні 80 копійок. Таку допомогу вони можуть отримувати вже безпосередньо з серпня. І зараз йде мова про те, що така допомога буде призначатися саме з січня місяця. Тобто ми будемо повертатися на січень 2020 року. Але можливість подати заяву така, вона вже є в серпні. Тобто ми можемо вже отримувати такі заяви. Якщо є така потреба, звичайно, ми готові допомагати, тому що дійсно в умовах карантину, в умовах пандемії ми зіткнулися з тим, що такі особи, вони дійсно потребують догляду, потребують соціальної підтримки, потребують надання соціальних послуг, тому що деякі з них зверталися і перебували на обліку, наприклад, в територіальних центрах, як отримувачі соціальних послуг, деякі ні, але ми їх виявляли, допомагали їм, отримували телефонні дзвінки, тому що дійсно особам, які є старше 80-річного віку, звичайно, 80-річного віку, 80 і більше років, так. Дійсно, це виникає питання і потрібно їм допомагати, ми маємо їх підтримувати. От, тому саме одним з видів допомог є і така допомога, яка з'явилася буквально з серпня місяця. Звичайно, також ті люди, які перебувають зараз на самоізоляції, вони також можуть звертатися до нас за телефонами 56 30 80, наприклад, якщо стосується департаменту соціального захисту населення обласного, що стосується міського департаменту, це 53 35 88 або 34 01 50. І також буде надана відповідна допомога всім особам, які перебувають на самоізоляції на даний час. І чи буде, власне, змінений порядок подання заяв до органів соціального захисту для отримання державних допомог? Це також дуже важливе питання, я вам дякую за нього, тому що з 1 січня 2021 року вступають в силу зміни відповідні, да, відповідно до яких заяви на призначення державних соціальних допомог, субсидій, пільг і компенсацій ми зможемо отримувати тільки через територіальні громади, да, тобто відповідні відділи, відповідні підрозділи, це може бути або відділ соціального захисту, або ЦНАП, наприклад, який є на території територіальної громади. Управління соціального захисту населення, вони будуть фактично виступати бек-офісами, да, і заяви вони приймати не зможуть. Тобто всі заяви будуть прийматися виключно на тій території, де мешкають громадяни. І з 1 березня 2021 року вводяться відповідні зміни, які говорять про те, що всі повністю документи, повністю весь документообіг переходить в електронну форму. Наразі в нас існує пілотний проєкт, ми зараз з ним працюємо, це соціальна громада, відповідно до якої є можливість територіальним громадам приймати документи безпосередньо від своїх мешканців, відскановувати їх в електронному форматі, формувати особову справу на особу. Потім вона передається до управління соціального захисту населення, там приймається рішення, після чого людина отримує той чи інший вид державної соціальної допомоги. Це значно пришвидшує питання призначення, прийняття рішення щодо призначення державної соціальної допомоги. І, звичайно, надає певну якість послуги, тому що більш оперативно, більш швидше приймається таке рішення.
Ну, а з чим ці зміни пов'язані? Ці зміни пов'язані з децентралізацією, ці зміни пов'язані зі зміною територіального устрою. Ви знаєте, що на даний час в Миколаївській області визначено 4 райони, які на даний час будуть працювати після проведення виборів. У нас будуть існувати 52 територіальні громади. І, відповідно, ці всі зміни пов'язані з тим, що ми маємо переформатовувати свою роботу для того, щоб надавати більш якісні послуги саме в тих умовах, які існують на даний час. Тому, звичайно, існує питання про те, що ми маємо змінювати свій вид своєї роботи, але разом з цим я би хотіла заспокоїти всіх наших слухачів, тому що жодним чином наші зміни в структурі, зміни в переформуванні в форматі роботи, да, вони не вплинуть на призначення державних соціальних допомог саме для людей. Да, тому що люди так само мають право звертатися за ними, тобто вони звертаються, єдине, що раніше зверталися до управління соціального захисту населення, а зараз вони будуть звертатися до безпосередньо до громад, в тих громадах, в яких вони проживають. Так, і тому хвилюватися немає причин. Всі ми розуміємо, да, що наше головне завдання – надавати якісні, своєчасні соціальні послуги мешканцям громад. Пані Оксано, дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Дякую за вахові відповіді. Запрошую ще вас до нас. Будемо розтлумачувати, розказувати, що і як по соціальним допомогам. Це була програма «Радіо День». Дякуємо, що дивилися і слухали. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».